Доброго дня всім. Це телеканал «Київ», спецпроект «Карантин». Ми тут оперативно реагуємо на всі ті події, які пов'язано саме коронавірусною інфекцією, і потроху виходимо з карантину, тому настрій у нас чудовий, і ми ним пробуємо заряджати вас так само. Мене звуть Слава Соломка, і сьогодні зі мною моя чарівна колега Євгенія Золотоверха, і ми починаємо. Так, це правда. Вітаю, Слава, вітаю телеглядачі. Сьогодні ось було таке дуже радісне відчуття, коли добиралася на роботу, коли бачила, що працює метро, що їздять нарешті маршрутки, які раніше не їздили, наприклад, моїм районом протягом карантину. І ось це таке послаблення, яке каже все, що ми повертаємося до нормального життя, але не забуваємо, що все ж таки коронавірусну інфекцію ще не здолано, і є така світова статистика і українська, від якої нікуди діватися, треба за нею слідкуватися, щоб убезпечувати себе. І ось саме ці цифри підказують, як просувається саме не просто убезпечуватися, Женя. Статистика нам потрібна для того, аби не розслаблятися і не думати, що це вже закінчилося. Ось абсолютно правильно ти кажеш. Якщо прошу зараз режисерів, виводіть, будь ласка, на екран наш планшет, там, зокрема, покажемо статистику світову. 5 524 726 випадків активних у світі, смертей 347 095. І ось тих, хто одужали, бачимо, це такі зелені цифри, які знизу, це 2 315 832 людини перехворіли і одужали від коронавірусної інфекції. Зараз переходимо до статистики української, тому планшет можемо забирати. Зокрема, зараз в Україні 21 245 підтверджених випадків, активних з них 13 388, і вилікувалося 7 234 людини. На жаль, померло 623 людини. І ось статистика по столиці. Зокрема, за минулу добу підтвердили захворювання на коронавірус, збільшилося на 29 людей, серед них троє медиків. І ось за минулу добу померла одна людина. Всього за період пандемії 60 летальних випадків відбулися в столиці. І на сьогодні у столиці 2652 підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Ось така статистика. Потроху ми стаємо спокійнішими. І дійсно цьому є підстави, тому що вже протягом 2 місяців ми живемо утисненими цими карантинними обмеженнями. Але з 22 травня потроху ми почали виходити з цього стану. Сьогодні включили метро. І от які конкретно обмеження з нас все-таки знімає держава, знімає місто після 22 травня, давайте згадаємо. Уряд продовжив карантинні обмеження в Україні ще на місяць, до 22 червня, але водночас запровадив так званий адаптивний карантин. Це означає, що місцева влада кожного регіону може послаблювати обмежувальні заходи, якщо епідемічна ситуація буде покращуватися. Наприклад, у Києві вже діє адаптивний карантин, і ще у суботу, 23 травня, почався другий етап послаблення обмежувальних заходів. Громадський транспорт почав працювати у звичному режимі. Однак він має перевозити не більше 50% від кількості пасажирів, на яку розрахований. При цьому всі пасажири мають дотримуватися масочного режиму. Контроль за кількістю пасажирів буде здійснювати поліція і муніципальна охорона. А от всім співробітникам компанії-перевізника щодня обов'язково повинні вимірювати температуру. Ті, у кого температура вище 37,2 або є ознаки ГРВІ, допускатися до роботи не будуть. Що стосується міжобласних перевезень, то вони наразі під забороною. Також уряд дозволив киянам проводити спортивні заходи до 50 осіб і без глядачів. Церкви також вже можуть приймати відвідувачів, але не більше, ніж одна людина на 10 квадратних метрів. Відновили роботу і готелів, але не хостелів. При цьому ресторани та басейни в закладах мають бути закриті. У столиці вже працюють промислові ринки і великі магазини площею до 1000 метрів квадратних. А від сьогодні ще мають відкрити сільськогосподарські ярмарки. Окрім того, сьогодні у столиці має запрацювати метрополітен. Водночас столичні садки і школи відкривають не раніше, ніж за 10-14 днів після рішення уряду. Скоріш за все, це буде 1 червня. Дитсадки прийматимуть дітей в порядку, визначеному адміністрацією.
А за парти шкіл повернуться лише учні 11 класів, які мають складати ЗНО. Також з 1 червня у столиці запрацюють спортзали і фітнес-центри. І з нами вже на зв'язку Валерій Гуманенко, член депутатської фракції «Батьківщина» у Київській міській раді. Пане Валерію, доброго дня вам. Доброго дня. Пане Валерію, я не знаю, чи бачили ви, але ось у сюжеті ми спостерігали за тим, як у громадському транспорті чомусь, коли він під'їжджає, тролейбуси, автобуси, і ми цьому неймовірно тішилися, з суботи відкриваються тільки передні двері, і тільки через передні двері запускають всіх пасажирів. Раніше це робили для того, аби кондуктор міг перевірити наявність у цього спеціального пропуску. Зараз пропуск не є обов'язковим. То чому запускають тільки через передні двері? Ну, очевидно, для чого? Для того, щоб контролювати кількість пасажирів у транспорті. Чому? Тому що обмежувальні заходи, потихеньку починають послаблятися, але все одно їх не треба. Всі ж розуміють, що можливий наплив пасажиропотоку, і, звичайно, необхідно передбачити якісь запобіжники того, щоб людей все ж таки обмежувати в кількості всередині транспорту. Ми всі розуміємо, що саме ці обмежувальні заходи, вони об'єктивно необхідні. Ну, ось це, зокрема, метро сьогодні відкрили. Так, була інформація, що в перший день не було настільки наповнено, як очікувалося. Як в метро ось якраз перевіряють, що люди дотримуються усіх заходів безпеки? Ну, і в метро, і в маршрутних таксі нема напливу, це добре. На це можна пояснити, по-перше, свідомістю киян. По-перше, ну, але і інші є чинники об'єктивні, наприклад, чому не сталося масової поїздки на роботу киян. Це два чинники, я не думаю, на це вплинуло. По-перше, дуже багато киян все ж таки дійсно втратили роботу. А другий чинник – це відкриття дитячих садочків всього лише з 1 червня. Я вважаю, що все ж таки треба було штабу нашому антикризовому, який якраз обговорює плани заходів з приводу послаблення карантину, антикарантинний штаб. Я думаю, що йому треба було все ж таки передбачити, щоб спершу відкривати садочки, щоб люди могли батьки могли відвести своїх дітей, а потім уже відкривати і робочі місця, і послабляти саме роботу. Давати можливість людям виходити на роботу. А так, у нас працювати дозволили, а дітей залишити, вибачте, нема з ким. Скажіть, будь ласка, Валерію, а коли планується все-таки, чи обговорюється ця дата, коли дозволять проводити масові культурні заходи, аби артисти, працівники шоу-бізнесу теж так само могли заробляти, тому що поки що вони без будь-яких засобів заробітку? Ну, ця проблема, мабуть, все ж таки не до місцевої влади. Я все ж таки вважаю, що на сьогоднішній день і культура наша національна, і будь-яка в цьому світі, вона найбільш постраждає від цієї пандемії. Чому? Тому що масові заходи, я вважаю, що ще тривалий час, місяці, а можливо навіть і роки, не будуть абсолютно дозволені в тому, скажімо, розумінні, як вони були раніше. Ну, це неможливо, тому що контролювати такі заходи майже неможливо. Можливо проконтролювати, наприклад, в театрах, в якихось таких заходах, не дуже, ну, скажімо, там, де нема масового скупчення людей, а є можливість розсадити, наприклад, по місцях в залі. Там можна продавати квитки на якійсь відстані, щоб не було цих тісних соціальних контактів, але абсолютно дозволити масові заходи, ті ж самі нічні клуби, ті самі концерти розважальні. Я думаю, ще тривалий час ми не побачимо цих заходів.
А скажіть, будь ласка, чи можна зараз гуляти якісь дні народження, корпоративи в ресторанах? Тому що буквально кілька тижнів тому обговорювалася історія, коли компанія зібралася і тихцем святкувала подібний, здається, ювілей в одному з відомих дорогих київських ресторанів. От як з цим може бути, може складатися ситуація? Ну, ви самі розумієте, що в даному випадку це було порушення карантинних заходів. І, звичайно, ну, а зараз, після 22 травня? Правоохоронні органи. Я думаю, що найближчим часом, зараз, коли вже повністю обмежувальні заходи будуть майже прибрані, основні, я думаю, що підбивати і, скажімо, міська влада, і уряд буде підбивати якраз статистику, буде вести які заходи, результати цих заходів і яким чином реагують, скажімо, як люди реагують, які наслідки цієї пандемії. Я думаю, що на основі цих саме заходів, результатів будуть приймати рішення по послабленню якраз можливості святкувати масові заходи, тому що, ну, зрозуміло, що люди не можуть не святкувати весілля, не можуть не святкувати дні народження, якісь... Це зрозуміло, але, Валерію, скажіть, будь ласка, от зараз, поки це не розглянули... Я думаю, що напрацюють якраз обмежувальні заходи, які будуть контролюватись безпосередньо громадянами, скажімо, в якості свідомості їх, щоб не заражати масово всіх людей, які присутні на якомусь заході. Валерію, ну, але давайте пофантазуємо з вами, які можуть бути обмежувальні заходи під час гулянки, ювілею, весілля або корпоративу? Ну, по-перше, це наявність великої кількості дезінфекційних, скажімо, якихось рідини дезінфекційних. Ну, Валерію, ви в це вірите? Захисні ті самі маски. Ну, хіба що всередину дезінфекція буде йти? Да, я думаю, що саме дезінфекція, тобто гігієнічні якісь заходи, які будуть передбачені на будь-якому заході. Це весілля без конкурсів. Тому що інших, ну, практично неможливо передбачити. Всі ми спілкуємося, всі ми передаємо. Більш того, вже давно всі уряди світу повторюють, що 80-90% населення перехворіє цією хворобою. Я думаю, що саме єдине – це гігієна будь-яка. Ну, Валерію, а що мають робити наречена з нареченим, коли кричать гірко? Ви зрозумієте, що в будь-якому випадку відкриються торгові центри. Там ми будемо, скажімо, приміряти ту саму одежу, да, яку будемо приміряти. От там от будуть питання, яким чином там дезінфікувати все, зменшувати кількість, скажімо, ну, той самий процедури, коли ми багато переміряємо багато речей, щоб вони підходили, і за день відбуваються ці десятки разів. Одну і ту ж річ може одна людина, декілька людей, скажімо, переміряти, і тоді визначити джерело передачі буде майже неможливо. Пане Валерію, в мене ще питання. Ми ось говорили про дитячі садки. Можливо, ви зможете відповісти. Минулого тижня була інформація, що батьків не пускатимуть заходити саме в дитячий садок, так? Тобто дитину віддають, а батьки залишаються ззовні. Чи це так, чи все ж таки вирішили, бо, як відомо, дітям дуже часто необхідна допомога одягнутися або ще щось? Ну, дивіться, я чув, такі чутки доходили до мене, я читав таку інформацію в соціальних мережах, але інформації безпосередньо чи з управління освіти у мене нема. Я не можу підтвердити, що це затверджено якимось документом. Угу. Але може бути такий сценарій, так? Ну, обмежувати, да. Ну, скажімо так. Так, я, якщо спитати мою думку, чи потрібно такі речі, чи можуть вони бути, чи необхідні вони такі заходи, я вважаю, що все ж таки ні. Знову ж повторю, 80-90% населення перехворіє. Звичайно, відтягнути максимально, скажімо, можливість захворіти, поки буде розроблена, знайдена вакцина якась, звичайно,
звичайно, бажано було б, але в будь-якому випадку ми спілкуємось. Якщо дитячі майданчики відкриваються, то, вибачте, ми так само будемо на дитячому майданчику і діти, і батьки безпосередньо контактувати. Тому, ну, на жаль, такі заходи, вони будуть, скажімо, занадто передосторожні і навряд чи будуть ефективні. Зрозуміло, Валерію, дякуємо вам дуже. Валерій Гуманенко, нагадаю, депутат депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в Київській міській раді. Ну що, тішимося ми цими днями пом'якшенням карантинних заходів, йдемо адаптивним карантином, і ось одне з таких найприємніших для киян – це те, що відкрилося метро, і ось мер столиці якраз інспектував перед відкриттям, наскільки була готова наша підземка. Давайте подивимося. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Ліля. Як у вас тут? Все гаразд? Все гаразд. Ждемо відкриття. Пасажирів ждемо вже. Ну, зараз вже будемо. Вже двора. Гарного дня. Во всем мире, везде в метрополитене есть кнопка SOS для инвалидов. Они уже установили, вот здесь есть допомога для инвалидов. Камера, мы видим, что это не дети балуются. Здесь будет у нас навигация, входы, выходы, видео, как пройти, куда здесь. Она еще пока не работает, да? Нет, она не подключена просто. Она, когда мы запустимся, она будет работать, она сейчас выключена. Користуючись ситуацією, коли метро не працює, зараз ідуть інтенсивно ремонтні роботи, ремонтують ескалатори. Зараз готуються всі станції, і для того, щоб коли метро ми будемо запускати, все працювало, ніяких збоїв не було. Зараз маленька перевірка, як відбувається, керівник метрополітену, всі служби. Довіра добре, але контроль набагато краще. І я скажу чесно, що трішечки заздрю київському міському голові, тому що мені здається, можна було продавати екскурсії спеціально в київський пустий метрополітен, коли там нікого немає. І атмосфера, мені здається, кардинально відрізняється від тієї, коли воно сповнено пасажирами. І так само мер Києва сьогодні зранку спустився в київське метро, побачити, як зараз там іде робота і чи дійсно дотримується всіх карантинних, точніше не карантинних, а вже просто обмежувальних заходів заради безпеки пасажирів. Давайте це побачимо. Безпечної дистанції з іншими пасажирами. Не залишайте.
своїх речей. 19 station, transfer here to Золоті Ворота station. Поїзд прямує до станції Дарниця. Станція Хрещатик, політична станція. Хрещатик station, transfer here. От абсолютно, так. Мені здається, аномальна ситуація, і всі мої знайомі в Фейсбуці про це сьогодні зранку написали, для години піку метро доволі мало людей, причому не доволі, а кардинально порожньо в київському метрополітені. Ви бачили, що вагони напівпорожні. І от перевірити, яка зараз ситуація в біля київського метрополітену, і скільки людей намагаються туди потрапити, зможе наш журналіст Святослав Тромса. Він знаходиться біля метро Хрещатик. Святослав, привіт тобі. Привіт тобі, Слава, привіт, Женя. І справді, як ти казав, людей доволі мало, ви можете бачити позаду мене, ну, буквально 5, може, до 10 людей стоїть зовні, не більше стоїть і всередині. Я заходив, і, власне, дійсно, для години пік це просто диво. Машин на дорогах повно, але людей біля метро дуже і дуже мало. Я зараз спробую підійти, можливо, поспілкуватися з однією, ось я бачу, прекрасною дівчиною. Добрий день. Добрий день. Ага, от зараз мене почують. Скажіть, будь ласка, ви вже користувалися метрополітеном сьогодні? Так. Да. Да? І як вам? Прекрасно. А вас як? Маску перевіряли, рукавички, там, температурний скринінг. Робили вам? Ні. Ні? Ні. А ви знаєте, які умови от у нас зараз проїзду в метрополітені? Які правила? Слышала. Які? Маска обов'язково. Ага. Все остальне по желанню личному. Ну скільки ви вже разів прокаталися сьогодні? Один. Один раз, да? І назад додому будете повертатися? Так. Да. Що ж, гарної дороги вам. Дякую. Спасибо большое. Дякую, гарного дня. Так, ну що, я пропоную самим власноруч зайти вже тепер в метрополітен і, власне, глянути, як там все виглядає. Отож, ось вона станція Хрещатик. Як бачите, позаду мене ось такі є наліпки із дистанціями. Власне, це прямо перед касою. 1.5 метра дистанція між людьми, і всі зберігають. Як бачите, всі ходять в масках, всі працівники в масках. І, до речі, всіх людей теж змушують. А якщо раптом хтось зніме маску, тут просто дуже гучний голос вам нагадає про це. І дуже так влучно. Якщо пройти трошечки далі, власне, до турнікетів, то там ми теж побачимо і наліпки. І навіть кажуть, що температурний скринінг робили на деяких станціях, проте цікаво, чи роблять температурний скринінг на метро Хрещатик. Отож, як бачите, ось наші турнікети, всім нам знайомі. Тут вони всіяні наліпками з нагадуванням про дистанцію і таке інше. Що, зараз спробую запитати, от чи роблять температурний скринінг? Скажіть, будь ласка, а ви не підкажете, а температуру міряють на станції чи ні? Міряють? А ви сьогодні міряли скільком людям? Багатьом? Ага, ніякої інформації не даєте. Ну, добре. Добре, гарного дня. Ну, як, багато сьогодні людей? Ні? Добре, добре. Ну, бачите, відмовилися нам давати якусь інформацію, але, власне, ми все бачимо на власні очі. Святик, спасибі тобі, я тобі дуже дякую, що ми з тобою сьогодні обов'язково поспілкуємося. Будь сміливим, нікуди від нас не зникай, тому що потрібно перевірити багато інформації і те, як живе Київ, прямо наживо. Ось. Так, Слава, і ти сьогодні казав, що є якась така романтика в метро, коли вона без пасажирів, і хотілося б там побувати. Ось просто зараз є така можливість у всіх глядачів телеканалу «Київ». Наші редактори підготували відео, і ми можемо побачити якраз, як жило метро без пасажирів. Thank you.
Ну, от я ж кажу, мені навпаки здається, що можна було б ввести таку опцію в київському метрополітені проводити нічні екскурсії київським метро. Спеціальні збирати групи або навпаки VIP-екскурсії для однієї-двох людей, подорожі поїздами або навіть можливість проїхатися в київському метро в кабіні. В кабіні водія, точніше машиніста київського метро, мені одного разу вдалося це зробити. Я вам скажу чесно, відчуття фантастичні. Якщо мені десь приблизно на пів хвилини давали покермувати, точніше покерувати потягом метро, це просто незабутнє. Я досі пам'ятаю, це здавалося б страшно, коли ти зі станцією пірнаєш у цю темряву і фари просвічують, темрява раптом перетворюється на такий світлий коридор. Це незабутнє. Сказати, що я зараз тобі заздрю, це нічого не сказати. Ну, я собі про метро на пам'ять зараз залишила жетончики, бо нагадую, вже жетончиками не можна буде за ними пройти. Можна? Ні, все, жетончики закінчилися. 1 липня закінчуються жетончики. Вже все, то що попереджали, що при виході з карантину вже не можна буде попереджали, що можна буде користуватися, їх не будуть продавати. Але якщо залишилися жетончики, то їх ще місяць можна буде від них позбавитись. Ага, ні, я собі залишу на майбутнє і нагадую, що в метро можна сплатити за допомогою Київ Смарт Карт, карткою метро, безконтактною банківською карткою будь-якої платіжної системи саме на жовтих турнікетах і так само мобільними додатками Google Pay та Apple Pay і мобільним додатком Київ Смарт Карт. І разовим квитком тепер замість жетончика є буде паперовий QR-код або електронний QR-код. Ось, так що в метро, ось ти кажеш, бачиш, а я якось не одразу, вочевидь, неправильно сприйняла цю інформацію, що саме з 1 липня вже не можна буде користуватися жетончиками. Але мені здається, це така історія, яка потім можна буде своїм дітям та навіть онукам показувати, які ось були перепуски до київського метрополітену, і розповідати, як ними користувалися. Як зараз дуже часто дітям пояснюю, що колись були такі телефони, так, коли береш слухавку і набираєш, крутиш диск, і тільки потім іде зв'язок, або навіть доводилося ходити на переговорні пункти. Ось я так думаю, що діти, які будуть народжені десь років через 10, можуть навіть не уявити собі. Я тобі скажу більше, нинішні діти вже не знають, хто така Брітні Спірс і хто такі Backstreet Boys. Можливо, хтось із наших глядачів не знає. От, таке маленьке уточнення. Але якщо ми говоримо сьогодні про адаптивний карантин, в багатьох закладах ще не дозволяють з'являтися без масок. От, наприклад, днями буквально одна жіночка вирішила завітати у відділення Нової пошти, аби отримати свою посилку. У відділенні Нової пошти їй сказали, ми не можемо вас обслуговувати і ми не будемо вас пускати, тому що ви без маски. Що вона зробила? Ось такий вигадала лайфхак, як кажуть, театральна імпровізація. Вона зняла з себе спітню білизну, зняла, вибачте на слові, свої труси і вдягнула їх на голову, зробивши таким чином собі захисну маску для обличчя. От давайте я вам покажу зараз, як це відбувалося, а ви будете в шоці. Вона знімає, що не кажи. Ага, о, смотрите, йогнута. От вона, бачите, вона знімає з-під спідниці свої спідні, вдягає їх оперативно на голову, і в неї одночасно закривається обличчя, має на увазі, закривається рот і закривається ніс, і відкриваються такі ніби окуляри для очей, через які вона все бачить. Працівники відділення поштового були настільки шоковані і зрозуміли, що краще їй якомога скоріше віддати її посилання, аби тільки не довелося викликати швидку допомогу і щоб її не забирали у спеціальний, так би мовити, диспансер, як він називається. Ну, чесно кажучи, це виглядає не огидно. Ось тільки одне таке слово я можу дібрати, хоча за кмітливість тут, звичайно, їй плюс, але, ну... Женечка, а за кмітливість, тобто ти взяла собі на озброєння подібний лайфхак? Ти вважаєш це кмітливим? Ні, я ходжу з маскою. Ну, бачиш, ти сказала про кмітливість, але
Знаєш, мені здається, це навіть не кмітливість, а в принципі такий собі абсурд і навіть протест. Так от, є так само протест авіаперевізників і є протест аеропортів через те, що їм довгий час не дозволяли працювати і таким чином вони терпіли серйозні збитки. Але 15 червня, в принципі, планують дозволити внутрішньоукраїнські авіаперевезення, дозволять працювати аеропортам українським, аеропорту Бориспіль і аеропорту Київ в Жуля. От про це у нас є так само інформація. Безлюдні аеропорти, літаки із вільною зоною для ізоляції хворих, лише сертифіковані медичні маски на пасажирах, нова процедура посадки та висадки з літака. Це лише неповний список нових правил, схвалених Європейською агенцією з авіабезпеки, що діятимуть у Євросоюзі на час пандемії. Агенція обіцяє їх регулярно переглядати після появи нових даних про коронавірус, після зменшення або навпаки збільшення обертів епідемії. І хоча Україна не має зобов'язання застосовувати європейські правила, але з високою імовірністю зробить це, адже найбільші українські компанії літають до країн ЄС, а отже все одно мають пристосовуватися до тамтешніх правил. Звичні для багатьох зустрічі з родичами в аеропорту також зміняться. Чекати доведеться хіба на вулиці. А у невеликих аеропортах, де за межами терміналу немає можливості сховатись навіть від дощу, це украй ускладнює зустрічі по прильоту близьких. Головною зміною в самому аеропорту будуть черги, черги та черги. Усі вони на реєстрацію, перевірку безпеки, паспортний контроль. Повинні мати соціальне дистанціювання. У авіаправилах ЄС воно визначене як 1.5 метра. А це означає, що усі процедури стануть помітно довшими, тож приходити на реєстрацію рекомендують заздалегідь. А ще нові правила ЄС наказують авіакомпаніям не допускати створення черг до туалетів та й взагалі ходити салоном без причини заборонено. І хоча є сумніви у можливості повноцінно виконувати цю норму на заповнених рейсах, допомогти може наступне правило. Авіакомпаніям рекомендували зменшити харчування, як безкоштовно, так і за гроші. І головне, якщо ви вважаєте, що у часи коронавірусу вам гарантовані напівпорожні літаки, то вимушені розчарувати. Літаки чекають на своїх пасажирів, не тільки термінали пусті, а й ось літаки стоять і просто вже, напевно, думають, коли ж вже нарешті відновиться наш аеророх. І ось зняли таке прекрасне відео в аеропорту Бориспіль, якраз показали, яка там ситуація зараз, коли немає таких регулярних авіаперевезень. Зйомку робили з дрона і зауважу, що зазвичай польоти коптера над литовищем заборонені. І тому працівникам аеропорту довелося узгодити зйомку з Державіаслужбою та Украерорухом. Зрештою, обмежили ось цю відеофіксацію тільки на висоті у 100 метрів, а під час перебування в повітрі всі рухи координували з диспетчерами. Відео підписали, чекаємо. Бо, нагадаю, раніше очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулєба заявив, влітку міжнародне авіасполучення не відновлять, натомість, ймовірно, літаки здійснюватимуть внутрішні рейси. Угу. Така є інформація і є таке відео. І мені здається, має вже бути у нас на зв'язку Галина Богданенко, керівник прес-служби міжнародного аеропорту Київ імені Сікорського, який в Жулянах знаходиться. Пані Галино, вже ви є? Доброго дня, чуєте нас? Так, є, слава. Дуже радий вас бачити, дуже радий вас чути. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з аеропортом Київ? Тому що, наскільки я знаю, ваш аеропорт потерпів серйозних збитків під час цих карантинних обмежень. Так, вимушена констатувати той факт, що аеропорт знаходиться на вимушеному простої, і всі наші співробітники знаходяться у відпустках за свій рахунок. І зараз ми звертаємось по допомогу. Ой, я перепрошую.
Отак от звертаємося по допомогу, і це головний меседж аеропорту Київ через нас до центральної влади України і до Міністерства інфраструктури, бо дійсно міг аеропорт працювати, не довелося звільняти всіх співробітників і закривати фактично аеропорт і залишати в нашому великому місті працюючим тільки один. Них я маю на увазі аеропорт Бориспіль. Хоча, в принципі, ось деякі програми і журналісти-розслідувачі показували, що під час карантину до обох аеропортів, і до аеропорту Київ, і до аеропорту Бориспіль прилітали деякі приватні судна, але це не було офіційно, і там, кажуть, були якісь відомі бізнесмени, відомі політики, чиї імена, звичайно, ми не будемо називати. Інформація не є підтвердженою офіційною, кажуть, сам не бачив, свічку не тримав, але кажуть, що це були українські олігархи, бізнесмени і навіть деякі народні депутати, які причетні до певних бізнес-груп. Ось так. Ну, ось зараз не відновили ще зв'язок, так, з пані Галиною? Ось сьогодні якраз з'явилася інформація, чи такий крик душі від Олега Левченка, генерального директора ТОВ «Майстер Авіа», керуючої компанії аеропорту Києва. Ось він, зокрема, сказав, що якщо не буде допомоги від держави аеропорту Київ, то може він просто збанкрутувати, бо, як ти вже зазначав, то напередодні карантину аеропорт вийшов до позначки 100 тисяч пасажирів на місяць і 50 рейсів щодня, а наразі в тиждень виконує лише один поштовий рейс і бізнес-рейс по Україні 1-2 на місяць. Це якраз про ті, які ти розповідав. Ну, не тільки українські аеропорти зараз чекають на своїх пасажирів, ніби така, знаєте, жіночка, що чекає свого чоловіка, що який ніяк не може повернутися з відрядження. І аеропорти цілого світу так само порожні, є велика, є така серйозна добірка відео, як вони очікують на своїх пасажирів. Ось такі аеропорти ми бачимо, а от Галина Богданенко, яка поки що не змогли ми з нею зв'язатися, точніше відновити зв'язок, вона сьогодні, буквально 3 години тому, написала у своєму фейсбуці, така, можна сказати, офіційна позиція аеропорту Київ імені Сікорського, що Київ продовжує утримувати пусту інфраструктуру і втратив майже 100% свого прибутку. У відпустці за свій рахунок 2000 співробітників аеропорту і ще порядка 8000 людей із суміжних підприємств, які співпрацюють з аеропортом, так само не мають заробітних плат. Аеропорт неодноразово просив Кабінет міністрів про дотації, про допомогу і рефінансування кредитів. Вже кілька років закликаємо створити рівні умови з Бориспілем, ввести мінімальні ставки на авіаційне обслуговування, пасажирський збір, збір за зліт-посадку, збір за безпеку. Жодне зі звернень не принесло результатів. Аеропорт Київ виявився на грані банкрутства і може зупинити своє існування раніше, ніж закінчення пандемії. Ось така фактична заява аеропорту імені Сікорського, аеропорту в Жулянах, як ми його звикли називати, про те, що фактично місто може опинитися лише з одним аеропортом. А, до речі, значно зручніший, тому що фактично аеропорт Київ, я думаю, всі з вас розуміють, він знаходиться фактично в межах міста, і діставатися туди значно зручніше. І таксі туди коштує значно дешевше, аніж їхати в аеропорт Бориспіль, куди таксі, ми знаємо, нині коштує вже, здається, давно я не їздив, але здається, вже майже 500 гривень. Можна, звичайно, діставатися туди спеціальним, як він називається, аеропортом,
аеропоїздом, так він називається, але це доволі незручно, тому що вони ходять не так вже часто, як хотілося. Ми відновили зв'язок з Галиною Богданенко, керівником спецслужби аеропорту Києва імені Сікорського. Галино, ми вас вже чуємо. Да. Слава, я хочу розказати, зв'язок постійно переривається, я хочу розказати, які рейси ми вже плануємо виконувати з 16 липня, червня, 16 червня. Так, в нас вже три авіакомпанії, які вже готові виконувати рейси. Це Wizz Air, це наш лоукост. Це Motor Січ, це внутрішній перевезник, і це Белавія, яка літає до Мінську, і це авіакомпанія «Польська Лот», яка виконує рейси до Варшави. Пані Галино, я так правильно розумію, що це міжнародні саме перевезення? Це не внутрішні рейси? Окрім Motor Січ, яка виконує рейси до Запоріжжя, ці всі компанії міжнародні, так, міжнародні рейси будуть здійснювати. Wizz Air відкриває всі напрямки, які можливі, тільки вони вже заявили про рейси до Данії, до Великобританії, до Австрії, до Португалії. Ось ті рейси. Галино, скажіть, будь ласка, а от з іншими країнами вже погоджено авіасполучення, яке було раніше обмежено? Інші країни відкриють свій авіапростір для літаків тих компаній, які вже будуть працювати у вашому аеропорту? Так, звичайно, це, я кажу, ці напрямки, з якими вже погоджено відкрите авіасполучення. Звичайно, Wizz Air хоче відновити всі свої рейси, які він виконував до карантину, так. Але почне виконувати тільки ті рейси, країни, які відкриті. Ось, наприклад, Аліталія відновлює свої рейси тільки з 1 липня. Також Vueling до Барселони відновлює також з 1 липня. Але авіакомпанії Белавія до Мінську, Wizz Air, я ці напрямки оголосила, і Лот вже починають 16-го. Будемо сподіватися, що нічого не зміниться, і аеропорт Київ вже почне працювати 16 червня. Але зазначу, що ми починаємо дотримуватися, всі ми, і аеропорт, і співробітники, і пасажири, дотримуватися нових правил. Ви вже про це розказували, це і захисна одежа для пасажирів, це обов'язкова маска. Так. Аеропорт проводить скринінг, ніяких документів пасажири наші не потребують. Там якісь тести, проходження тестів, ні, але маска і замір вимірювання температури – це обов'язково. Галино, скажіть, будь ласка, ви в публікації на Фейсбук написали, що аеропорт Бориспіль отримав від держави більше преференцій, ніж аеропорт Київ. Про які преференції йде мова? Так, всі рейси на період карантину були перенесені до Борисполя. Так. Нашому аеропорту заборонено було виконувати рейси. В нас здійснював лише поштовий літак рейси і декілька бізнес-рейсів ми здійснювали. Всі інші рейси були перенесені, у тому числі рейси, що евакуювали пасажирів, були перенесені до Бориспіля. Наш аеропорт вимушений був закритися. Пані Галино, а деякі журналісти-розслідувачі показували, нібито все-таки приватні рейси, які належать великим бізнесменам або навіть політикам, прилітали все-таки в аеропорт Київ. Чи правда це? Ну, я не знаю, про які рейси йде мова, але ми виконували до карантину, до закриття аеропорту, ну, десь до 80% усіх бізнес-рейсів. Тому, якщо це приватна авіакомпанія, якщо простір з країни, куди літак направляється, відкритий, то чому ні? Звичайно, такі рейси могли виконуватись. Але про які саме рейси, ну, я не знаю, про що йде мова. Але так, звичайно, ми виконуємо рейси, ми ж аеропорт.
Галино, дякуємо дуже вам. Радий вас бачити, радий вас чути. Галина Богданенко, прес-секретар аеропорту Київ імені Сікорського, так званий аеропорт Жуляни, як ми його звикли з вами називати. Ну що ж, проект «Карантин» продовжується. Слава Соломка, Євгенія Золотоверха, і ми будемо з вами сьогодні протягом наступних 5 годин. Так само залишайтеся з нами, тут все найкраще, найцікавіше і найоригінальніше. Далі у нас новини, якщо я не помиляюся.